14 дітей з табору «Салют» залишаються у Березанській центральній районній лікарні. Проект зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста завершують у Вознесенську. Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Станом на 4 липня в інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається 14 дітей, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Коблевому. Про це повідомила лікарка-інфекціоністка Тамара Воронкова. Стан їх покращився ближче до задовільного. Жалоб практично немає зараз. Діти активні, кушають, температури немає. Самопочуття задовільне. З Хмельницької області в таборі «Салют» відпочивало 114 дітей. Сьогодні 111 поїхали додому. Троє залишаються в Березанській центральній районній лікарні. Як повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк, зараз двоє працівників з робочої групи соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради знаходяться з дітьми у лікарні та супроводжуватимуть їх додому після виписки. Договір з табором «Салют», у якому отруїлися діти, вже розірвано. У хворих в таборі «Салют» виявлено ентерит, гастроентероколіт та харчову токсикоінфекцію. Про це повідомив Володимир Кличко, виконуючий обов'язки директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України. У п'ятницю стане відомо, що саме спричинило отруєння дітей в таборі «Салют», що в Коблевому. Володимир Кличко припускає, що збудником інфекції може бути питна вода. Вона знаходиться в роботі, ця вода, якою користуються діти. Але може таке статися, що саме вода і спричинила цю ситуацію. Відповідно до регламенту, через 72 години ми повинні видати ці результати, а це буде завтра, ці результати ми обов'язково видамо і надамо певні рекомендації. Проте я хочу сказати, що вже рекомендації нашими фахівцями були надані з приводу дотримання протиепідемічного режиму, з метою дотримання певних регламентів використання питної води, харчування, технологій. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку Донецької області. У Вознесенську завершують реалізацію проєкту зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста. Впроваджує проєкт з 2015 року міжнародна громадська організація «Фундація польсько-української співпраці». Ця компанія є посередником між Європейським Союзом та Вознесенською міською радою. В рамках фінального етапу модернізації Вознесенської лікарні розпочали процедуру вимірювання результатів проєкту, який фінансують за гроші Євросоюзу. Модернізовані будівлі лікарні ще не пройшли опалювальний сезон. Педіатрію взимку не опалювали, бо там тривали роботи з утеплення. А поліклініку в той час ще не встигли на 100% утеплити. Тому говорити про те, скільки зекономили енергії, поки рано. Але люди вже відчули, що взимку було тепліше, ніж до модернізації. А влітку стало прохолодніше без вмикання кондиціонерів. Зазвичай, якщо роблять утеплення стін, це дає 40% економії. А тут за рахунок комплексних робіт можна зекономити до 60%. І це головне завдання проекту – заощадити енергоресурси та подбати про навколишнє середовище, зменшивши викиди вуглецю в атмосферу. Щоб зменшити енергоспоживання в будівлях Вознесенської лікарні, тут замінили системи електропостачання, встановили світлодіодне освітлення, нову систему вентиляції, нову систему опалення, замінили вікна і двері, утеплили фасади та горища. Ця лікарня є центральною для Вознесенського госпітального округу. Наша лікарня була створена для 65 тисяч, а по факту обслуговувати буде більше 200 тисяч. Тому цей проект бачать багато людей, до нас приїздять із інших. Ми презентуємо цей проект, погоджуючи з нашими європейськими партнерами і в інших областях, і в місті Одеса. Вони в шоці, що такі проекти реалізуються на сьогоднішній день в таких маленьких містах. Але ми говоримо про всі складності відверто. Кольори фасаду будівель лікарні обирали жителі міста з трьох запропонованих варіантів під час електронного голосування.
Це також підхід не такий, що не головний лікар рішає, яка лікарня буде, а як бачать її дитяче відділення мешканці міста, як вони бачать поліклініку. Роботи з модернізації закладу розпочали в рамках плану дії сталого енергетичного розвитку міста, який розробили в 2008 році. Вознесенськ – одне з перших міст України, план дій якого затвердила Єврокомісія. Бюджет проекту – понад 800 тисяч євро. Окрім грошей Євросоюзу – 200 тисяч євро – співфінансування з бюджету Вознесенська. Ми сьогодні ще раз пересвідчились, наскільки складно і наскільки ризиковано починати будувати в Україні. Оскільки як з проектними організаціями, так і з підрядними організаціями є певні складності. Крім того, вже в процесі будівництва ми бачимо, скільки ще виникає додаткових витрат, додаткових зусиль потрібно, щоб цей проект дійсно був не в кінцевому результаті, щоб він був вдалим, успішним і безпроблемним для експлуатації. Проект зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні міста Вознесенськ Євросоюз фінансує в рамках програми «Демонстраційні проекти угоди мерів». Угода мерів – це європейська ініціатива, що охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність і нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Підписанти угоди зобов'язані скоротити викиди вуглецю щонайменше на 20% до 2020 року. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні на вулиці Соборній у Каштановому сквері о 18:00 відбудуться заходи з нагоди святкування 4-ї річниці Національної поліції України. У програмі анонсовано виступи творчих колективів – поліцейського оркестру та ансамблю «Південний патруль». Конкурси, вікторини від патрульних, стилізована фотозона, виставка поліцейської техніки та оснащення, знайомство з різними поліцейськими професіями. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 18:30. Гарного вам дня!